Лісові пожежі охопили Грецію та Італію. Надзвичайно високий ризик займань прогнозують Іспанії, Португалії та Франції. А у Туреччині вогонь убив уже 8 людей. Там аж 5 регіонів оголошено зоною стихійного лиха. Із охоплених полум'ям курортів людей вивозять морем, каже Юлія Дрозд. Це узбережжя курортного міста Бодрум на Егейському морі. Рятувальники з берега човнами евакуюють із готелю туристів. Ми беремо по 30-35 людей за раз. Відпочивальники на пляжах з острахом спостерігають за вогнем на горі. Він шириться миттєво. Це неймовірно, як пожежа дісталася сюди за 15 хвилин. Горить уже біля самого готелю. Хвилин за 15 дійде до головної дороги. У провінції Мугла на Егейському узбережжі зараз, за даними надзвичайників, 4 активних осередки займання. Ось такий вигляд має селище Чок-Терме. Місцеві кажуть, це пекло. Усе заволокло димом, небо через заграву стало помаранчевим. Жителі охопленого вогнем будинку намагалися захистити його, поливаючи територію довкола водою. Але стримати полум'я так і не змогли. Тож мусили, зрештою, утікати, аби самим не загинути. Ми поїхали, а худоба залишилася на подвір'ї. Це жахливо, усе знищено. 100 років праці нашої родини втрачено. А це вже Анталія, далі на схід уздовж Середземного моря. Тут наразі 2 активних осередки. На місці працюють майже 5 тисяч пожежників. Вертольоти зачерпують воду прямо з моря. Протистояти стихії турецьким рятувальникам допомагають і українські надзвичайники. Вони скидають воду з літаків. Кількість жертв займання уже сягнула 8. Травмованих наразі понад 500. Не вщухають пожежі й у Греції. Так само через спеку понад 40 градусів і сильний вітер. На півострові Пелопонес евакуювали 5 селищ. 8 людей шпиталізували з опіками. Вигоріло вже понад 13 тисяч гектарів, знищено 20 будинків. Це було моє житло. Нічого не лишилося, тільки одяг, що на мені зараз, дружина і дитина. Усе, нічого більше. Тут було пекло. Я мало не знепритомнів, бо все плавилося. Вогонь дістався і курортних регіонів. Ось звідси із Лампірі евакуювали сотню жителів, серед них і туристів. Їх перевезли до сусіднього курорту. За останню добу, кажуть пожежники, виникло ще 58 загорянь, але більшість із них уже приборкали. А це острів Сицилія – найгарячіша точка Італії. Тут понад 250 осередків займання, зокрема в одному з найбільших міст – Катанії. Там близько 200 людей евакуювали, а місцевий аеропорт тимчасово зупиняв роботу. Горить і в інших регіонах. Зокрема, і в туристичних містечках. На Сардинії вогонь уже знищив 20 тисяч гектарів лісу, посівів зернових та оливкових дерев. Юлія Дрозд, програма «Вікна» СТБ.